Завершилася 22-га сесія Івано-Франківської міської ради. Депутатський корпус вніс деякі зміни до регламенту пленарних засідань. Відтепер відповіді на депутатські запити відбуватимуться наприкінці сесії. Це має зекономити робочий час. До того ж, запити оприлюднюватиме один депутат від фракції. Депутатська більшість вважає, такий підхід стимулюватиме депутатів працювати упродовж всього сесійного засідання. Раніше невеликі фракції заявили, що зміни до регламенту обмежують їхні депутатські права щодо прямих і публічних контактів з чиновниками Івано-Франківської мерії. Відтак, нинішнє засідання бойкотували фракції «Удар», «Громадський форум» та «Батьківщина». Попри неповний склад депутатського корпусу, позачергова 23-я сесія ухвалила рішення щодо кредитного договору «Теплокомуненерго» та Європейського банку реконструкції і розвитку. Я не розумію, чому бойкотувати, тому що це ніяке не політичне питання, нічого. Це абсолютно робоче питання, яке потрібно було дійсно приймати, тому що ми напередодні Великодніх свят і святкування Дня міста. Безумовно, всі прекрасно розуміють, що до Великдня ми вже сесію проводити не будемо, тому, власне, і була перше, це завершити роботу 22-ї сесії, робочої сесії, тому мені не зрозуміло, чому вони на робочу сесію навіть не прийшли, бо я взагалі не бачу сенсу тоді, для чого було йти в депутаті.